майже 3 місяці літа промайнули як один день. Деякі жителі й досі не встигли піти у відпустку, тож хапаються за останню можливість насолодитися сонячним серпнем, відпочивають біля фонтанів і катаються на самокатах. Пані Юлія разом із донечкою Оленкою майже щодня приходять до парку побавитись у фонтанах. Жінка каже, це неабияк рятує від спеки цього літа. Додає фарб і веселощі в буденності. Коли спека, ми любимо сюди приходити. От, тут гарно, да, Ліночка, подобається. Ми стрибаємо по калюжам, да? Дивимося на фонтанчики, гуляємо, от, полюбляємо. Коли ще ви? Парк Шевченка любимо ходити гуляти, да, Ліночка? Ще ходимо в парки там, де затишно. Все літо не злазив із велосипеда 17-річний Єгор. Юнак каже, намагається запам'ятати кожен день канікул, адже незабаром навчання. Їжджу з братами на пляж кататися та на велосипедах катаюся. Це дуже полюбляю. І просто гуляємо. Крім велосипедів, також можна покататися на роликах, самокатах і скейтбордах. Чудова ідея – влаштувати пікнік із рідними чи друзями та відправитися на риболовлю. А для когось літа і не було. Пані Людмила – жителька Нікополя. Що таке відпочинок, вона забула. Адже ворог щодня тероризує її рідне місто. Жінка каже, на день завітала до Дніпра, тож вдалося трішки видихнути. Нам все сподобалося. І люди сподобалися, і обстановка, і город чистий. Все сподобалося. Дуже-дуже все сподобалося. Ми дуже це цінуємо, тому що нас такого зараз немає. Ми тільки кажемо, у нас в Нікополі дуже багато було фонтанів, зараз нічого немає. І дуже цьому раді, я говорю, як діти, раді всьому, морю, фонтанам, людям, що просто ходимо і просто радуються люди. Це саме головне. Будь-який відпочинок вкрай важливий, запевняють психологи. Та додають, він обов'язково повинен бути позитивним і легким. Коли наша нервова система завжди напружена на протязі довгого часу, тоді всі наші системи виходять зі строю. Це дуже важливо – розслабляти свою нервову систему для того, щоб ми могли жити довше, щоб ми могли якісніше виконувати свою працю, і для того, щоб ми мали змогу відчувати себе повноцінними, щасливими людьми. Тож, плануючи наступні 2 тижні, не забудьте обов'язково вписати туди відпочинок, аби з користю для здоров'я провести останні тижні серпня. Антоніна Чайко та Данило Варава. Open News, телеканал «Відкритий».